Якби то вже під'їхав, ми тут знайшли страшного правопорушника. Вас так багато, хто, будь ласка, з вас зупиняв автомобіль? Хто ви будете, я вибачаюся. Громадянин України. Подивіть, будь ласка, паспорт громадянина України. А що вам пред'явити? Документ, який засвідчує. Покажіть, будь ласка, своє посвідчення. Зійдіть, будь ласка, з проїзної частини. А мені ніхто не забороняє тут знаходитися. Ви порушите право дорожнього руху. Які саме? Ви знаходитесь на проїзній частині. Мені забороняється стояти на проїзній частині? Куди? Значить, покажіть ви своє посвідчення. Будь ласка. Показуй. І в очі мені не скажи, що я прочитав. Мені, ти мені хто такий? Все? Посвітились? Показали? Ні. Ні, ви мені світите в очі, я не бачу нічого. Я вам очі не світу. Я нічого не бачу. Я не бачу нічого. Ви бачите, я пред'явив, товариш водитель? Бачите, ви пред'явив? Ви свідок, ви можете зачитати? Ви можете зачитати, що написано? Не можете, ви можете прочитати? Просто прочитайте, ви можете прочитати? Так. Да. Як моє очі? Повністю все прочитайте. Миколаєвич. Зачитайте, будь ласка, свідок його повністю, фамілію, ім'я, посаду. Я своє посвідчення не показав, може стати в сторону. Як цей прибор називається? Відійде від мене в сторону. То як прибор називається? Вітаю, воняє з писка, воняє, відійде від мене. З якого писка? А ти не знаєш, де тебе вуха, де писок? Ні. Ну ти ж розумієш, ти дурненький. Я вам тразу його показав. Я не можу бачити ночі. Я ночі не можу бачити посвідчення, якщо його тримаєте, і ще якийсь придурок світить в очі. Хто світить в очі? Ну, придурок Миколаєвич, знаєш такого інспектора? Ні. Робіть автомобіль, пару їдьте далі, які питання. Він не є майстер робити автомобіль, він зараз добирається до першого ТО, щоб устранити причину. Тобі щось ясно? Тобі ясно? Не тикай мені. А хто ти такий, що я з тобою говорив? Ти якийсь сраний Миколаєвич. А ти сраний таксіст кончений. Ох, нічого собі. Ну то придурок ти повністю. Що ти там дивишся? Тож зуб. Нова значка покажи, що ти? Що ти закриваєш? Що ви страх потеряли? Обзиває, що? Давай з ним гражданку поговоримо. Ви доки не показали своє посвідчення, доти ви не працівник міліції. Ну то ж ти дурний, ти вже зрозумів. А хто працівник міліції, я не зрозумів. Ти, який не показав своє посвідчення, чи твій Миколаєвич, який в очі світить, так само ти світиш в очі. Це працівник міліції? Працівники міліції. А може це переодічі працівники? То що це таке? Я вже боявся з машини вийти. Товариш лейтенант. Лейтенант чи хто? Да? А хто? Капітан? Чого не це саме? Нормально не можете тягнути це саме. Пред'явили посвідчення, раз, два і все, роз'їхали. Не пред'явили? Кому ти пред'являв? Не пред'являв. На камеру все є. Палкою стукали мені в вікно. Придурок на мене, слушайте. Таке, ви доки не пред'явили посвідчення, доти ви не працівник міліції. Ну, та що, не придурок ти? Ви зупинили. Прочитав. Миколаєвич. І з правою фарою забороняється їхати? Документи велика проблема. З правою фарою забороняється їхати, якщо в нього вона... Не забороняється. Ну то все, ну що ти починаєш хернею маєтесь? Ви світили в очі фонариком, не даючи прочитати посвідчення. Ну він підсвідчує. Номер не захочу не свідчається. Ну звісно, з 20 метрів його не побачиш. Так, так, вдену... так можна їздити. Звісно. Да? Хоча ви ж освіщали. На номерний знак наносити... Звісно, можна. Дану пору доби, з 20 метрів, номер має бути читаємо. Якщо не читаємо, тоді ви берете протоколи, не стояти. А можна, а не можна. Міліція знайшлася. А пора року є. І там написано, що повинен освітлюватись номер не знак. Право дорогого. Дану пору доби, повинен освітлюватись. А він не освітлюється? Ні, взагалі. Машина заглушена, включена ні, аварійка. Включіть габаріти. Включіть, покажіть, так. Да. Чого має включати габаріти а, тобі? Бачите, що він має. Ще що тобі може? Ти в скатах показати, чи може провіриш протектора сірничком? Розказуй мені тут байки. Назвав по-хамськи. Кого? Водія. А ви придурком називаєте працівника міліції на зафіксовано, це нормально? Ні, придурок це людина, яка не показує посвідчення, по-хамськи себе поводить. Це не вам собі. Да. То показуєш посвідчення? Звісно. О, Прокопенко Андрій Миколаєвич до 11.10.15 року. Видно, показав? Да. Чи знову сказати, що не показав? Ні, показав, це нормально, в очі не світиш, все нормально. Що це питання? Бачите, ви не обзиваєте мене. Пан Андрій і оце... О, тепер я вже бачу, що це працівник міліції. Державна інспекція. Міліція. О, тепер я не буду вже говорити, що це якісь там дурні, придурки і так далі. Да. Ну ви ж то ображали, правильно? Я ображав. Ви теж не ображали. Я вас не ображав. Людину я вас не ображав. Ви стукали. Невідому людину, я говорив про невідому людину. Що, скільки чоловік пред'явить документи? А ні, то ж чекаємо відповідальне помісто. Ви собі чекаєте, ми йдемо займатися роботою. А, ну то ви теж чекаєте? Ви ж його зупинили там з якоюсь фарою. Хай пред'явить документи і все. Пред'явіть документи. Да, пред'явіть і все. А причина зупинку, будь ласка. П'ять разів пояснюю. Не світиться... Давайте пред'явити раз документ, давай. Я не пред'явив. Почекай, перепред'явив. Не світиться фара. То що не світиться фара, то він собі може їхати, ви самі сказали. Що ж подивіться, не пред'являють. Не пред'являють документи. Та як це не пред'являють документи? Має бути причина зупинки.
Не світиться фара. На вимогу працівника міліції, любого, не тільки ДАІ. Так. Громадянин України повинен пред'явити документи. Якщо є на то причина зупинка, це де ви таке вичитали? Закон України про міліцію читали. І суть скоєного правопорушення. І якщо все це є, будь ласка, буде і посвідчення, і все, і протокольчик. Ми і там вже якийсь драгер якийсь ви пхали йому, так? Була підозра, так. Да? Але вже не було. Ми пропонували, так. Да. Вже пропонували. А коли водій вийшов, ми бачимо, що він нормальний, тільки так. От і все, так. Да? Нам дежурний сказав, чекайте в машині до приїзду відповідального. Ми сидимо, чекаємо машини. У нас цей конфлікт вирішується чи ні? Конфлікт? Да. Так що протокольчик можете з тим свідком якимось. Ви свідка теж в протокольчик запишіть? Звісно. Ви не від'їхали, треба він під'їхати. Да. Коли під'їхав, ви посвідчення мені не хотіли показати. Значок, я не під'являв. Значок свій. Не. Ховали, коли я хотів. Тож на камеру все видно. Хорошо, хай буде так. Вдруг ця машина в угоді. І робиш такий кіпіш і документи не перевіряєш. Що там розказував Олег Володимирович за 130 статтю на цього водія? Я розказував? Ну. Значить, неправильний рік народження подивилися. Та що ви, хлопці, та що ти за якесь нечесне слово? Ви знаєте, як ви до нас, так ми до вас.